Хто із вас п'є лікарство, коли не хворий? Who takes medicine when you're not sick? Nobody, right? Just think that. Ми тільки беремо лікарство, коли ми хворі. Дуже можливо, що навіть якщо ти береш лікарство і ти не хворий, воно тобі нічого не допоможе, бо ти не хворий. Може бути таке, що ти не знаєш, що ти хворий, але ти хворий, і ти не береш лікарство, воно не може тобі допомогти. Щось таке подібне, наступні три вірші, буде говорити Екклезіаст. Цебто, їх дуже трудно прийняти, якщо ти не знаєш, що вони тобі потрібні. Через те, що він дає пораду, що є краще від багатства. А якщо ти не думаєш, що ти маєш цю проблему, ти не можеш його прийняти. Або по-перше, по-друге, можливо, ти в своєму серці ще трошки думаєш, я не знаю, може нема щось кращого від багатства. What is better than wealth? I don't know. I'd like to test that out. І через те, можливо, що ці слова для деяких з вас буде лікарство, а для деяких з вас воно може бути як вода, через те, що треба перше бути впевнений, що є щось краще, ніж багатство. Щоб почути, що він хоче сказати. До цього часу, п'ятий розділ, він говорить про деякі проблеми, що багатство мають. І він каже, чим більше маєш, чи тим більше інші люди поїдають, тим більше ти завжди будеш журитись, буде впливати на твоє здоров'я, так? Він каже, що бідний працює, може, добре не поїв, але пішов спати і спить. А багатий наївся і не може навіть і спати. Він каже, чим більше ти будеш мати, тим більше ти втратиш через те, що багатство є нестабільне. Сьогодні він є, завтра пропав. Він каже, так само одна проблема є, що чим більше ти маєш, тим більше залишиш, бо ти нічого з собою не візьмеш. І він будує свій аргумент і каже, є щось краще, ніж багатство. І він каже, що є три речі. І давайте ми подивимося, які є ці три речі, що він каже, воно є краще. 17-й вірш. Може, деякі з вас 18-й вірш. Ось що він каже. Оце я бачу, як добрий та гарний. Цікаво, що Когелет, що постійно каже марнота, марнота. Тут каже, що щось є добре та гарне. Щоб їла людина і пила, і щоб бачила добре з усьому своєму труді, що під сонцем ним трудиться в час нечисленних тих днів свого віку, які Бог їй дав. Оце доля її. This is what I have observed to be good, that it is appropriate for a person to eat, to drink, to find satisfaction in their toilsome labor under the sun, during the few days of life God has given them, for this is their lot. Нечисленні дні, що ти маєш під сонцем, він каже, це є дар Божий. It's a gift from God, all the days that you have. Він називає добре, щоб їсти, щоб пити, щоб знаходити задоволення в твоїй роботі. Ти щось зробив, ти подивився, ти кажеш, гарно я це зробив. Так? Гарно виглядає. Склав дрова гарненько, лежать. Кажуть, як гарно. Насолоджуйся. Він каже, це є добре. Зауважте, що він каже, що ми мусимо прийняти так само це слово доля. The lot of life. Доля означає твої життєві обставини, де ти народився, коли, хто були твої батьки, чи ти маєш можливість йти до школи, чи ти мусиш працювати, твої здібності, твої таланти, багатство, біднота, обставини, які є фундаментом більш-менш, що ти будеш робити, що ти не можеш робити.
які є обмежені в твоєму житті, що можна, що не можна. Це то ось є твоя доля. І він каже, ти маєш долю. Їж, пей, будь задоволений з цим. Це є дар Божий. Ось що він каже. А замість гнатися за багатство, він каже, будь задоволений, насолоджуйся тим, що ти маєш тепер. Не в завтра. А коли зароблю краще, буду насолоджуватись. Сьогодні, зараз, те, що маєш. Маєш можливість їсти. Насолоджуйся цим. Це є краще, ніж мати багатство, він каже. Наступне, що він каже, 18-й вірш. Також кожна людина, що Бог дав їй багатство і маєтки, і владу їй дав споживати з того, та брати свою частку, та тішитися своїм трудом. Та це Божий дарунок. Moreover, when God gives somebody wealth and possessions, and the ability to enjoy them, to accept their lot and be happy in their toil, this is a gift of God. У твоїй долі, може Бог дав тобі багатство і маєток, так? Це є твоя доля, Він тобі дав. Заважте, що він каже, що Бог так само дає можливість насолоджуватись цим. Через те, що можеш мати маєток, але виглядає, що Бог не дає можливість, щоб ти насолоджувався цим, щоб ти тішився цим. І він каже, що навіть це, не тільки маєток є доля, що Бог тобі дає, але можливість насолоджуватись цим. Це є дар Божий. Proverbs 10:22 says, God gives some wealth without the painful toil. He just gives it. І інший псалом каже, що Бог дає, коли для того, кого він любить, коли вони сплять. Дає їм багатство. Так що не тільки, якщо, можливо, ти є бідний, і ти тільки їсиш, і п'єш, і насолоджуєшся з роботою, а навіть якщо Бог дав тобі маєток, благословіння, це є доля твого життя, Він так само дає тобі можливість насолоджуватись цим. Є багато людей, що є багаті, і вони не можуть насолоджуватись тим, що вони мають. Багато. Дружина працювала одного CEO компанії, де вони багато років тому назад працювали. І він мав таку машину, класику, Mercedes-Benz, 1972, two-door. Вона була як лялька для нього. Дружина казала, він коло неї більше порається, ніж коло мене. А? Він так і любив, і чисто любив їхати з нею просто. І мав якусь аварію, акцидент. І компанія іншуранса платить йому частину. Він мусить доплатити 2000 доларів, щоб поладити. І він так нагнівався на компанію, що вони не хотіли платити весь кошт. І він не хотів 2000 дати, що він продав машину. Уявіть собі, 2000 для нього, він є мільярдер, 2000 нічого, абсолютно нічого йому. А він віддає те, що він любить, через те, що за 2000 доларів він не хоче вступитися. Має багатство, має можливість, не може насолоджуватися. Не може любити, не може сказати, ось це є приємно мені, що мені 2000 доларів. Є багато таких прикладів, люди, що мають, але не можуть насолоджуватись цим. Через те, що Коелет каже, це є Божий дар. Чи ти бідний, працюєш, їсиш, маєш задоволення від роботи, чи ти багатий, і Бог дає тобі, твоя доля є маєток, гроші. Він каже, навіть якщо ти маєш можливість насолоджуватись тим, що Бог дає, це є Божий дар. І останнє, що він каже, останній вірш каже, бо вона днів свого життя небагато на пам'яті матиме, то Бог її серце шле радість. They seldom reflect on the days of their lives because God keeps them occupied with goodness of heart. Цікавий вірш. Що він тут так каже? Щось дуже цікаве. Тут, можливо, він дає причину, чому Бог посилає радість у наше серце. І він вживає це слово, що він шле. Or in English,
English, it occupies you. І це слово так само можна перекласти його як об'явлення, або пояснення, або ти краще розумієш. Так? І що він каже, що Бог проявляє себе, дає тобі радість у цих, ну, трудних часах, що ти живеш. Тобто ті трудні дні твого життя, є моменти, де Бог дає тобі радість. І в той момент, коли ти радієш, воно допомагає тобі, щоб твоє життя не було таке тяжке. Може, ти не розумієш все. Може, всі ці події твоєму життя, всі ці часи, вони не є розумілі. Воно трошки тебе втомляє. І ти думаєш, ну, куди моє життя йде? Але Бог посилає в твоєму житті такі моменти радісні. Радість, радість, радість. Ти можеш насолоджуватись тим. І в той момент, можливо, ти бачиш те, що Бог бачить постійно. В той момент Бог виявляє себе. І коли ти відчуваєш ту радість, можливо, до якоїсь міри ти кажеш, ти знаєш, є якийсь план. Бог якось свою могутню і суверенну руку тримає нам це. Коелет каже, що ці події такі, момент насолода, вони допомагають, щоб твоє життя не було таке тяжке, щоб воно скорше пройшло. Цікаво, що він каже, так? Ось як можна зрозуміти. Якщо, каже, недовго будуть у нього пам'ять дні його, це то ці такі моменти допомагають, щоб тобі не було дуже тяжко. Я знаю, що життя є тяжче. Я хочу дати такі моменти, щоб ти міг від цього до цього, так жити. І один цікавий поет 16 століття, Джордж Герберт. І він написав таку поезію про цю подію. І вона стародавня англійська мова, так що вона трошечки трудна. Я краще перекладу його на сучасну мову, щоб ви могли зрозуміти. І він каже в своїй поезії, що Бог рішив благословити людину, коли він її створив. Він мав таку чашу, так? І там були всі такі благословені. І Бог бере цю чашу і починає виливати. І там лється мудрість, так? А, красота, наша можливість, щоб розпізнати красоту. А, сила для праці. А, сила пізнавати Бога. Всі ці такі гарні благословення. І Бог ллє на людину всі ці благословення. І одна благословення зосталося в чаші, і Бог припиняє її. Останнє благословення не лє, а тримає в чаші. І Бог каже, якщо я це ще буду лити на людину, то людина буде служити благословеннями тими, що я маю, а не буде звертатися до мене. І Бог своєю любовою, своєю милості до нас затримав останнє благословення, щоб напало на нас через те, щоб ми шукали його. І ви знаєте, що він каже, було останнє чаше? Спочинок. Rest. Щоб ми постійно у тому, що ми не можемо спочити, ми шукали його. І він затримав це. Уявіть собі, що дає тобі радість? Що дає тобі насолоду? Ти любиш каву пити рано? Гарно як пахнеть. Що ти любиш їсти? Chicken soup. With a little set, you know how nice it is? What's your favorite? Do you have a favorite sweater that you love to put around? It feels good. Або гаряча вода скупатися. Часом холодно, станеш нагріти гарно. Ви любите, як сніг падає? Здається, тихо стає. Тихіше, ніж інший момент, коли він так гарненько падає. Ви любите, як пахнеть земля після дощу? Має такий чудовий запах. Або запах, коли вогонь горить. Або як виглядає увечер. Ви любите часом почуєте якусь музику, що ви вже давно її не чули, вона є любима. І ви почули, і в вашому серці така радість. О, я пригадую ті часи, або я пригадую той момент, коли я перше чув її. Або друзі. Стародавні друзі, коли ти збираєшся з ними, здається, час
не біжить. Ти згадуєш всі стародавні моменти, ці події, поїздки, анекдоти розказуєш. Ось є такі моменти, від одного моменту до другого моменту, до другого моменту. Є стільки таких моментів. Помидори. Як такі вони, часом чорний хліб, трошечки сала, часночок трошечки. Як гарно під перини часом лігти. Тепло, хоч на дворі холодно. Є такі багато моменти, коли хор співає. І ви слухайте, насолоджуйтесь. Це є так само момент радості, що Бог тобі вкладає. Ти знаєш, що без Бога ти нічого того не будеш мати. Ось чому так не буде таке страшне. Бо там не буде нічого доброго. І Когелет каже, ось від таких моментів Бог вкладає, щоб тобі не було так тяжко в житті. І він каже, ось, пізнай ці моменти, жий у них, воно краще, ніж багатство. Чому постійно, наприклад, апостол Павло каже, радів Господі завсіди, знов кажу радів. Петро каже, ви віруєте в нього і сповнюється невимовною славною радість. Чого? Слово Боже постійно закликає, щоб ми раділи. Через те, що воно не є автоматично. Ми мусимо подивитися, ми мусимо виховати самі себе, щоб ми пізнавали. І не казали, ой, мені добре, так гарно. А обернули те добро і сказали, дякую тобі, Господи, я славлю тебе. Ось як чудово Бог створив цей світ. Дякую, що я можу такі маленькі моменти задоволення, радості. Чи ви колись задумались, що дає Богові радість? Що його спонукує? Що просто наповняє його радістю? Є цікавий вірш Євреїв, 12 розділ, 2 вірш. Каже, заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті. Чуєте? Заради радості, що чекала на нього, Христос витерпів страту на хресті. For the joy set before him, he endured the cross. Що ви думаєте, було поставлене перед Христом? Що його наповнило радістю? Він так радісно хоче це, що він витерпів страту на хресті. Що ви думаєте, це було? Ви? Ми? Перед Христом ми є його радість. Він хоче бути разом з нами. Він хоче, щоб ми були з ним. І коли приставилось перед Ісусом Христом цю радість, Ісус Христос витерпів цю хрест, бо він каже, я хочу, щоб вони були зі мною. Ось де є його радість. І ще до нас додається це. Брати та сестри віруючі, мусять бути люди, які є радість. Віруючі мусять люди бути, що детально розпізнають ті добрі речі, що Бог їм дає. Люди віруючі мусять розуміти, що кожне все добре приходить згори, кожен добрий дар приходить згори. Ми мусимо насолоджуватися, ми мусимо від одної радості до другої, до третьої жити таким життям, постійно дивитися, бачити, ось дивись, яка гарна квітка, ось дивись, пташки співають, видно, що тепло буде. Виходиш рано, пахтить, здається, що ти десь у Флориді. Думаєш, вау, вже зима пішла. Бути вдячним Богові, дякую тобі. Це є радісне. Когалет каже, ось таким життям живеш. І коли ти будеш так жити, твоє життя не буде таке довге. Ти не будеш так страждати. Ти скажеш, дякую за це, дякую за це, дякую за це. І коли ти більше будеш бачити, ти більше будеш бачити. Завдання для вас цей тиждень. Попробуйте так жити. Скакати від радости до радости до радости. Постійно дивіться кругом. Будьте свідомі. Ці добрі речі, що Бог дає. Амінь.
Насолоджуйся цим. Славте Його. Дякую тобі, Господи. Слава тобі. Навіть коли людина, родина, своїх, своя церква, багато що є, що можна бути вдячним. Давайте будемо так жити. Через те, що Когалет каже, воно краще, ніж багатство. Хай Господь благословить ці слова. А тільки йому буде слава. Амінь. Амінь. Прошу вас, встаньте. Хотіли б молитися про слава.